Вінниця посіла 8-ме місце за рейтингом комфортності міст від журналу «Фокус». Найсильніші сторони обласного центру – це медицина, безпека та доступність послуг. Зокрема, саме у Вінниці створили перший протокол лікування COVID. Збудували безліч островців безпеки на дорогах і максимально перевели держустанови на роботу онлайн. Але є у Вінниці й проблеми. Подекуди жителі скаржаться на погану якість води у кранах, застарілі ливневі системи і брак громадського транспорту. Все докладно дослідила наша Людмила Цимбалюк. Чіткий протокол лікування коронавірусу та оперативне перепрофілювання лікарень – це перше, що зробили у Вінниці, коли почалась епідемія. Завдяки цьому, а також жорсткому карантину і забезпеченню лікарень, вдалося стримати різкий переріст хворих. Але зараз медики готуються до складнішого сценарію. Постійно збільшуємо, динамічно збільшуємо за потреби ліжковий фонд. Останню добу працювали цілодобово, провели туди в палати кисень, провели ці закупівлі і створили запас стратегічний на 3 місяці по засобам захисту, по медикаментам. Саме медицина, а також безпека та екологія цьогоріч знову вивели Вінницю у лідери комфортних міст. А ще тут максимально скорочують бюрократію і черги в установах. Більшість послуг можна отримати онлайн. 36 послуг. Її можна отримати в телефонному режимі, її можна отримати на нашій сторінці в Фейсбуці, в месенджері. Михайло Жилін боронив рідний Донбас, але для проживання обрав Вінницю. Бо відкрити власну справу тут доволі легко, навіть під час карантину. Громадські організації, які тут у Вінниці дуже активно працюють, опікуються ветеранами АТО, бізнесом. І оце от сприяння, і навіть витягання, там, ти ж відкривайся, відкривайся, давай, все роби. Вінничани дуже люблять рідне місто, і коли говорять про недоліки, то тільки для того, щоб зробити його кращим. Якщо центр і віддалені райони Вінниці останніми роками облаштовували, то цьому куточку не щастило. Колишня профзона десятиліттями не бачила реконструкції, а тутешні хащі взагалі лякають. Хоча це один із найбільших парків міста. Цей район планували поліпшити наступного року, але епідемія вносить корективи. Ще нагальніша проблема – вода. Вода, ну, реально з вечора, вчора просто от прямо аж зеленим таким осадком. Да? Помитися, ну, чесно кажучи, вчора було трошки так з пересторогою. Уже другий рік у Вінниці домагаються, аби водоканал перейшов у власність міста. Там обіцяють контролювати якість. Не меншого контролю вимагають водії і за урбаністичними змінами. Хоч це ще не єдине місто в країні з десятками безпечних острівців, вони іноді стають перепоною для руху. Якщо створюється будь-яке ДТП, тобто воно блокує повністю проїзд даного перехрестя. І дуже велика проблема, саме мала підсвічуємось даного, ну, даного островка. Хоча б потрібно було б нанести які-то світлоотражаючі елементи. Хоча саме за безпечністю Вінницю визнали найкращою. Ситуаційний центр має понад 800 камер по всьому місту. Завдяки ним розкривають злочини і допомагають обійти затори. Ми моніторимо магістральні вулиці в час пік, коли саме більше навантажень, і інформуємо за допомогою мобільних додатків, куди краще об'їхати ту чи іншу вулицю. Вінничани підтримали своє місто у 22 галузях. Хоча іноді скаржаться, не вистачає громадського транспорту. Та саме Вінниця першою ввела повноцінний е-квиток, який можна розрахуватися у трамваї та автобусі. Самі ж машини вдосконалюють самотужки у депо. І саме громадським транспортом можна легко дістатись у будь-який куточок, аби побачити квіти, красу та візитівку Вінниці – фонтани. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, «Факти», ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів» ICTV у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.